ty już jeden zrąbany. Katruś się zrobił. Wyprymałaś? A, no odcinka, jak sprawnie dziw się to. Dziwcie, czy ty sam główny już wiemy, taka. Tak, tylko pokażę, że to jest. Lasus. Там будильник. Да, да, ты что? Олег, ты видишь, воно будильник? Туфу. Олег, что? Ну, бачишь, воно вчера бачу, не бачу. А, ты лучше будешь сидеть, ну, да, значит, не хотели на ее. А, видишь, что ж не вчера не застыл. Придавлю, что он плоский, на боки, вот так. Плоский, роз, так. Давай наступний. Бери рису, накладай багато рису. Ну, не багато, а більше рису. Була вагою менша, але чубатик більший. Отак. Десь дійдеш до цієї полоски, там уже можеш зупинятися. Ей! Що, ми святкуємо Новий рік? Наші діти вже дитяче шампанське п'ють. Сукаються за ним. Сукаються. Дивіться, так. А так це робить, так. Ого! Ні, ти пей, я потім зніму. Ігор, ти ж прийняв. Брат, Ще в нас були сьогодні суші, але ми вже їх з'їли. У мене вже там оливка плаває. Піди до Дениса. Люб, Катю, до Дениса. Дениса хоче... Катю, до Дениса, кажу. Та наш стіл, у нас ще були ще сьогодні суші, але ми вже їх успішно з'їли. У нас тут є головний скарб. Головний... Так, да, він спить поки що. Він чекає 12 годин, а потім буде вже. Час покажу. Оце типу називається, коли дитина спить, то краще її не чіпати. Да? Давайте розкидаємо. Ну, да, давайте і добавками будемо. Присточеники. Щоб вони наверх занесли, тоді вони пишають. Тож у нас п'янка в розумі. П'янка з дітьми. Нормально, що впаде, на підлогу розіб'ється. Як ти розгадуєш? Ладно. Катерина так довго просто хотіла випити. А ви, до речі, свої випили вже, так? Ні, свої. Оце ж в чому фішка. Вона нас просила дуже довго. Ми вже думали його з собою брати, чи що робити, і те, і те брати. Зараз ще покажу ялинку нашу. Мама, випиш. Так, а де ялинка? Я себе знімаю, ялинки не бачу. О, є. Ялинка. Не просто лице, там же... Це означає, що нам менше цей. Що? Зими нас. Точно як з однієї дочери. Тільки де ялинка? Так само. Олія! Там ялинка, нас не головне, що ми є. Як вода, бачите, за олію. За масло. За олію. Ми продовжуємо святкувати Новий рік, проводжати старий. Не надзвичайно, радіо, няня. Зараз діти дійшли до того, що будуть їсти, ні, не олів'є, а ось цей будинок. Бачу, вони затирали. З одного тільки слухи, а з іншого... Він вже день простояв, став такий власний. Це бабосики. Заробляти гроші треба мені. Правильно, правильно, чи? Так, а нам є нас такі. Всі гроші, всі гроші заробляти. Денисик. Ку-ку. Хей. Денисик. Хей. Деня. Ти тут? Привіт. А воно мені на... А, тобі на день. Як же я вам на двох його надягну? Десь там тоді Юлі було інше, я бачила. Десь вона надягне. Місик. Все, бачиш? Та я напшикалася дуже багато. Давай, отак, ти як джентльмен, іди. Іди вже, що ти? Я вже духами напшикалася. А то тобі нічого не вдягли. Що за люди? О, все. Клас! Ти такий мальнявий! Я красу! Любчик, а ну дивися! Все, сідай! Сідай уже! Бо я газету! І зелений, бо я військовий! Який хавий? Давай я тебе таку тобі, як цей шалик, отак! Мені, мені! Тобі! Так, ти можеш руками їсти. Оце вже. Я написав з новим роком. Бачите, Новий рік вона писала. Так ми чесно, ти з поїзду. Ми поміняємося. Дівчаткам першим. Тимчик, я тобі дам перший джем. Він каже помінятися цей, а він то писав. Яка різниця? А це Катруся робила красиві сніжки. Чи що це? Класні? Так. А це Катруся робила. Ну, обіцяю. Дженеса, тобі що дати? Комен? Тобі двері давай. Я тобі комен дамо. Комен. Іди сідай до мене. Давай. Де я тебе візьму?
Давай. Ава! Помахай мамі привіт. Привіт! Ми святкуємо на вигляді! Час будемо їсти. Писай. Мама, друг! Він не каса і не любить. А що він це не любить? Він це не любить. Саме смачне? Ого, як ти заміняли? Ой, саме смачне тобі попало. Що, минулий раз ми без цього обійшлися. Нам не довелося так робити. Так, ну бо це ж я робила. То ти робив. Щоб наверняка. В тебе одна коробочка, а не багато цих. Та ну. Смачно? Покажи отак. Чим ти в садочку так? Не буде. Я хочу не казати на банкові в Києві, що в Україні... У мене вже догоріло. Він вже пересрочує. Так, він вже на горі. Ура! Так, ну боже, що найкраще. В Україні. Це правда. І написати Крим – це Україна. Не в інтернеті. Ну що, є щось? Ну, хочу світло. Волину Денису. Ага, Денис, подарунок. Денисику, і це і мені, і тобі. Спаковувати. Це Миколай Денису. Дозволено. Оце, оце. Так, оце. Так, клей тільки, що був. Денис, дай Денису щось розпакує, ні? Це Миколай Денису. Окей, там ось. Потім відкриємо, дивись, які цукерочки. Так треба ножиця малючку зв'язувати. Відкриємо. Денисик, подивись, там ще тебе є подарунок тут. Дівчи, де написано Денису, дай Денису. Він ж не може прочитати. Денису? Покажи, я де? Знаю, куди написано. Та там написано, що там написано? Цукерочки. Цукерочки, Денисик. Дай, давай, віддай сюди. Подивися, що там це. На, подивись. Оце теж, це твій, так, це твій. А там подивись, що там. Я знаю, дідорож. Дідорож. Діставай. Давай, тримай. Давай, діставай. О, що це таке? Що? Ой. Що це? На що схоже? Догун. Догун, так, динозаврик такий. І там є такий. І там теж такий на мальовані. І це, так. І це. Любчик, а ти її показуєш, що ти розкриваєш? Книжку. Вони сюди. Я вкажу книжку. Вкажу книжку? Хоче не скільки на мій. Вау, ну покажи сюди. Яка там книжка, як вона називається? Не знаю, а мама. Окей. Відкрити, зараз відкриємо, так. А в мене ось. Це теж вам? А це тобі? Так. А це теж вам на двох, дивися. Магнітики, бачиш? Та не надо. Яка книжка, вау, магічна книга анатомії. Це дуже класно. Ти знаєш, яка книжка? Це як дітки потрапили ось в кров, наприклад. Вони потрапили всередину людини. Клас. Денису. Хай грається. Лунчику, хай грається. Дивися, ти бачиш, коли вони потрапили? Дивися. Якийсь шлунок чи що це таке, дивись. Бачиш, як вони? Це вони подорожували, тут здоровий. Дивися, це що. Мама! Киця з ними, дивись. Бачиш? Мама! Це бачиш, вони дивися. Оце найкрутіше, дивися. Це вони з еритроцитами тут. Бачиш, потрапили, мабуть, в горло. Клас. Будемо читати? Клас. А це вухо, дивись. Тату. Бачиш, вухо це, мабуть, ушна раковина. Укрити. Так, це відкрити? Так. Зараз відкриємо. Динозаврик якийсь стріляє з ротика патрончиком. Ну, давай, Денисик, стріляй. Натискай.
Отак, давай, натискай. Сильно, сильно. Ого. Вообще. Ого. Смотри, как улетает сильно. Вообще. Ого. 3, 4. Ой, це не стерни назад. І... А, це... О, є, 5. Ще там один патрончик. Закрий. Так, 6. Ось такі пульти стріляють. Нема, треба складати. Любчик так грається таким конструктором магнітним. Я хочу, як привер. Подивись, як тебе вже прикольно вийшло. Диви, який великий. Ну, вийшло, поки що. Ще не вийшло, але ти ж робиш його поступово. Давай, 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 раз, два, три, бач? Та то. І там біля тебе ще два. Чесно, бачиш, воно нахилитяється, ну, бачиш, воно нахилитяється. Ну, ти гарно, ти кажеш, дуже гарно. Взагалі на машині. Ніка, не може нігати. Зараз тобі допоможу. Машинка крута вийшла з того конструктора. Магнітного. Ось така їздить. Так. Скажіть, там склад дуже швидко почав. А, ну так, так, все така. Пробуй, Денис, як самі. Не ми, баба. Тобі подобається? Подивись на мене. Думаєшся? Круто. Такі у нас подарунки під ялинкою понаходили дітки. Подивись. Ой. Куди це відпало? Ну, не круто, що не швидко ремонтую зараз, я поремонтував.